Можна. Шановні друзі, добрий день. Ми продовжимо виконувати програму науково-практичної конференції міжнародною участю. І я надаю слово професору Старець для доповіді на тему прогнозування неалкогольної жирової хвороби у дітей з ожирінням та надлишковою масою. Доброго дня! Я дуже рада привітати всіх учасників конференції і представити результати нашого наукового пошуку і нашого дослідження. Перш за все, я хотіла розпочати з термінологічної дискусії. І зараз я буду суперечити сама собі, і я знаю, що далі у програмі буде доклад присвячений веденню пацієнтів з цією ж патологією. І хочу сказати, що незважаючи на те, що у 10-й МКХ ця патологія зветься неалкогольною, все більше і більше голосів звучить в пользу того, що ця назва її не дуже вірна. Вона не дуже вірна з різних позицій, в тому числі і з патогенетичних позицій, але перш за все слід зазначити, що про зміну її назви розпочали говорити ще у 2015 році, коли Всесвітня організація охорони здоров'я задекларувала ідею того, що терміни, які з того чи іншого боку стигматизують проблему, їх треба міняти. Яке має відношення алкоголь до виникнення жирового стеатозу у дітей? Безумовно, ніякого. І тому зараз існує консенсус, який змінює назву цього захворювання, і ми сподіваємось на те, що у 11-му пересмотрі міжнародної класифікації хвороб вона вже буде називатися метаболічна асоційована жирова хвороба печінки, англійською мовою Metabolic Associated Fatty Liver Disease, MAFLD. Чому я дала англійську назву? Якщо ви будете шукати в пошуку, наприклад, у UpToDate, ви не знайдете MAFLD, ви не знайдете неалкогольна жирова, ви знайдете NASLD, тобто стеатоз печінки. Тобто термінологічно все це не з'ясовано, але у своєму докладі я буду використовувати термін MAFLD, тому що для мене це саме той термін, який пояснює і фактори ризику, і патогенез цього захворювання. Безумовно, ми вже багато з вами слухали про актуальність проблеми ожиріння у дітей і надлишкової маси тіла. Слід зазначити, що з 1975 року поширеність ожиріння і надлишкової маси тіла у дітей збільшилася більш ніж у 4 рази. І у 2016 році вона склала 18 проти 4% у 1975 році. Значне занепокоєння викликає той факт, що серед молодих людей, серед дітей до 5 років у світі більш ніж 39 мільйонів дітей, за даними ВООЗ, мали надлишкову вагу, і це вже у віці до 5 років. Слід зазначити, що оновлених даних про поширеність цього стану в Україні немає. World Obesity Federation давала тільки дані на 2018 рок, і ми в Україні, і ми знаємо, що 2 роки пандемії ковіду, плюс те, що наші діти не навчалися протягом першого року війни у школах, вони
сиділи біля гаджетів, на мою думку, могли привести до того, що ситуація могла погіршитися з надмірною масою тіла та ожирінням у дітей. Мафлд, який раніше називали Нафлд, це одне з дуже важливих ускладнень надлишкової маси та ожиріння у дорослих. І слід зазначити, що розповсюдженість цього стану у дітей теж не точно з'ясована, тому що в дитячому і навіть у підлітковому віці це мовчазна хвороба. У більшості хворих з цим захворюванням у цьому віці немає симптомів, але це не означає, що орган не уражений. К тому моменту, як будуть виявлені симптоми захворювання у дорослому віці, ці зміни будуть незворотніми. Зміни у дитячому віці можна компенсувати зниженням ваги тіла і потрібно міняти щось. І про це, я думаю, буде більш ніж я говорити доцент Кравченка. І так, в Україні відсутні статистичні дані про поширеність цього стану у дітей, і це є предметом наших наукових досліджень зараз. У всьому світі зараз зростає усвідомлення ролі генетичних факторів в етіології та прогнозі цього стану. За даними деяких авторів, відмінності поширеності захворювання, що спостерігаються у дорослих і дітей, вказують на те, що генетична схильність вона відіграє вирішальну роль у розвитку клінічних проявів МАФЛ. Зараз вже виявлені поліморфізми у різних локусах 17 генів взагалі, які стосуються розвитку МАФЛ. І ці гени безумовно зумовлюють схильність до розвитку МАФЛД у дітей та дорослих. Та в мене є дуже таке серйозне запитання. Чи спадковість є вироком для тих, у кого є цей поліморфізм тих 17 генів? Яку роль можуть відігравати молекулярні генетичні дослідження у прогнозуванні, у діагностиці цього стану? На своє запитання я відповім ні. Зрозуміло, і це стає зрозумілим зі зростанням кількості зареєстрованих випадків цього захворювання МАФЛД у дітей. І це зростання відбувається паралельно зі зростанням кількості МАФЛД у дітей. Більше дітей з ожирінням, більше дітей з метаболічно-асоційованими розладами печінки. Однак не у всіх дітей з ожирінням розвивається МАФЛД. І слід зазначити, що це захворювання, у якому вже дуже добре з'ясована роль як генетичних, так і епігенетичних факторів, що сприяють метилюванню ДНК і прояві тих факторів генетичних, які є у людини. І слід зазначити, що ті ж фактори, які відігравають важливу роль в патогенезі як ожиріння, так і МАФЛД, вони ж є епігенетичними факторами розвитку МАФЛД, такі як хронічне запалення, метаболічні розлади тощо. Сьогодні є роботи, які вказують на те, що спадковість оцінюється на рівні 35-61%. Члени сімей осіб з цирозом печінки, які дорослих людей, які був пов'язаний з МАФЛД, мають у 12,5 разів підвищений ризик прогресування МАФЛД порівняно із загальною популяцією хворих з ожирінням. Тобто розвиток цього стану залежить від взаємодії між навколишнім середовищем і тим сприятливим генетичним фоном, який є у людини з ожирінням.
Слід зазначити, дуже важливо, що епігенетичні фактори можуть бути зворотними. Вони можуть бути у дитячому віці модифіковані шляхом зміни способу життя, такими як фізична активність та дієта. Ось чому дуже важливо проводити скринінг, виявляти цей стан на ранніх стадіях у дітей для того, щоб запобігти тим змінам, які розпочнуться у дитячому віці і будуть продовжуватися протягом підліткового віку і перейдуть з цією людиною у доросле життя, прогресуючи до незворотних змін у печінці. Є дослідження, які демонструють, що ризик виникнення МАФЛ має значення для цього ризику навіть преконцепційний період, наявність ожиріння у матері, і є доведені перинатальні фактори, які можуть сприяти розвитку МАФЛ. Ожиріння вагітною – це доведений фактор, який підвищує ризик. Прегестаційний та гестаційний цукровий діабет у вагітної жінки є доведеним фактором ризику розвитку МАФЛ. Ну і я продовжу тему природнього вигодовування. Слід зазначити, що грудне вигодовування негативно зв'язано з ризиком виникнення МАФЛ, тобто воно знижує ризик не тільки ожиріння, але і метаболічно асоційованої жирової дистрофії печінки. Є ще роботи, які вказують, і я продовжую тут те, що говорив Микола Леонідович, які свідчать про роль мікробіоти у розвитку не тільки самого ожиріння, але й його проявів таких, як МАФЛД. Це поки ще предмет наукових досліджень, але є роботи, в яких вказувалось на роль мікробіоти організму вагітної жінки, не тільки тієї дитини, яка буде в подальшому страждати на ожиріння. Патогенетично – це стеатоз печінки, який пов'язаний з трьома факторами патогенетичними. Це накопичення жирової тканини, яке пов'язано як з гіперінсулінемією і гіперглікемією, з хронічним запаленням і з накопиченням неперероблених, неестерифікованих жирних кислот у печінці. Я ще раз продемонструю, що слайд, на якому підкреслюється, що є достатньо робот, які вказують на те, що стан мікробіоту кишківника не тільки вагітної жінки, але й дитини теж впливає на ризик розвитку не тільки ожиріння і надлишкової маси тіла, а й МАФЛ. Є роботи, в яких вказувалось на те, що виділено в значної кількості золотистого стафілококу та інших умовно-патогенних бактерій сприяло підвищенню ризику розвитку МАФЛ. Як я вже сказала, у дітей і навіть у підлітків це мовчазна хвороба. У більшості хворих немає в дитячому віці і в підлітковому ніяких клінічних проявів захворювання. Рідко пацієнти можуть мати скарги, але ці скарги у більшості випадків пов'язані з іншими супутними захворюваннями, а не з ураженням печінки. У дослідженнях дітей та підлітків ознаки кінцевої стадії захворювання печінки, такі як лодонодолонна еритема, ангіоми, дистрофія м'язів, жовтяниця, енцефалопатія тощо, це дуже рідкісні стани, і вони завжди потребують пошуку інших причин, інших чинників ураження печінки, а не МАФЛД у дітей. Червоні пропорції прогресуючого захворювання печінки – це хронічна втома,
шлунково-кишкова кровотеча, жовтаниця з пленами галія, твердий край печінки, збільшення її лівої долі, тромбоцитопенія, лейкопенія, підвищення рівню прямого білірубіну, завжди потребують поглибленого диференційованого діагнозу з можливим виключенням інших чинників ураження печінки. Ну, по-перше, ми виключаємо вірусні гепатити, аутоімунний гепатит, захворювання Вільсона, генетичний гемохроматоз, захворювання жовчевивідних шляхів. І слід зазначити, що частотність розповсюдження захворювань жовчевивідних шляхів у дітей з ожиріння, вона теж підвищена, дуже підвищена. І для всіх дітей віком до 10 років слід виключити дефіцит альфа-1 антитрипсину, муковісцидоз, анемію і інші спадкові захворювання. Ну, не дуже муковісцидоз поєднується з ожирінням, але коли ми говоримо про печінку, я бачила і не дуже худих дітей з муковісцидозом, коли займалася цією проблемою. Мафлут слід заподозрити у дитини з типовими клінічними ознаками ожиріння або кардіометаболічні фактори ризику та ознаками стеатози за даними візуалізації або біопсії. У дітей з однією або кількома вище зазначеними ознаками діагноз може бути встановлений тільки після виключення інших причин хронічного захворювання печінки. Слід зазначити, що показання до біопсії, пов'язаної з МАФЛД, вони чітко не визначені. І про цей метод діагностики, як не дуже потрібний у педіатричному моніторингу дітей з МАФЛД, я розповідати не буду. Слід зазначити ще, що основний діагностичний критерій, він дуже простий. Він дуже легкий для скринінгу. Це показник біохімічного дослідження АЛТ, що дуже просто робити навіть на первинній ланці надання медичної допомоги. Згідно з рекомендаціями НАСФАГАН, подальша оцінка необхідна, якщо рівень АЛТ більше, ніж 80 одиниць на літр при першому візиті або зверненні, або якщо рівень АЛТ стійко підвищений більше ніж 3 місяці, це стійка, до подвійної верхньої межі норми. Для дівчаток це більше ніж 44, для хлопчиків вище ніж 52 одиниці на літр. Усім дітям, яким ми запідозрили МАФЛД, треба провести повне дослідження ліпідного профілю та стан вуглеводного обміну, оцінка рівню глюкози, інсуліну, показників резистентності до інсуліну тощо. УЗД рекомендують проводити дітям з надлишковою масою тіла та ожиріння в рамках повного обстеження, хоча його чутливість для виявлення МАФЛД дуже невисока. Що означає для нас невисока чутливість? Вона означає те, що ми не можемо використовувати УЗД для скринінгу, тому що відсутність змін на УЗД свідчить про те, що вони можуть бути, але їх ще не ми не можемо побачити за допомогою УЗД-дослідження. МРТ забезпечує більш точну кількісну оцінку стеатозу, ніж УЗД. Вона не є корисною на ранніх стадіях захворювання, які ми спостерігаємо у дітей, тому ми її теж не дуже часто використовуємо при обстеженні цих дітей. Транзиторна еластографія, така як фіброскан, вона, це ультразвукова методика, вона має перспективи в оцінці змін і ступеню вираженості стеатозу та фіброзу, але його використання в педіатрії ще обмежено, і ми не маємо широких результатів про роль цього дослідження. Ми пропонуємо
наступний алгоритм скринінгу та спостереження дітей з надлишковою масою та ожирінням для виявлення МАФЛД. Це наш модифікований алгоритм, і ми рекомендуємо усіх дітей з надлишковою масою тіла та ожирінням, які старше за 9 років і старше, а також дітей з надлишковою масою тіла та ожирінням молодшими, які мають хоча б один з факторів ризику розвитку МАФЛД, проводити їм скринінгове визначення показника АЛТ. Якщо АЛТ більше, ніж 80 одиниць на літр і є симптоми ураження печінки, треба дуже ретельно обстежити цю дитину. По-перше, для виключення інших причин ураження печінки. Тому що у дітей дуже рідко спостерігаються, коли це просто МАФЛД, такі високі цифри. Якщо АЛТ вище за норму, але менш ніж 80 одиниць на літр, і симптомів немає, і цю дитину слід повторно обстежити через 3 місяці. Якщо в неї через 3 місяці АЛТ більш ніж в 2 рази вище вікової норми, вона переходить до того ж червоного ряду, де ми ретельно обстежуємо дитину для тих втручань, які, може, будуть мати ще й фармакологічний вплив. Якщо АЛТ в норми або менш ніж в 2 рази вище вікової норми, ми і немає ніяких симптомів, ми повинні проконсультувати з питань дієти, фізичної активності і повторно скринінгувати цю дитину через 1 рік. Слід зазначити, що зміни в дитячому віці, вони в більшості зворотні. Тому зменшення кількості надлишкової жирової тканини і інсулінорезистентності у дитини запобігає розвитку МАФЛД і навіть сприяє обратному розвитку симптомів. Предикторами, за нашими даними, є ЗВУР, підвищення рівня інсуліну, ознаки резистентності, чоловіча стать і, безумовно, наявність отих генів. Чи можуть гени бути якимось таким дуже зручним методом прогнозування? Ну, по-перше, дуже велика роль епігенетичних факторів, і вона знижує роль цього молекулярно-генетичного дослідження. І, по-друге, їх 17. Це буде дуже коштовне дослідження, все дослідити. Тому це на останньому місці. Що є предиктором прогресування МАФЛД? Наявність цукрового діабету другого типу, наявність метаболічного синдрому у дитини, наявність тої генетичної схильності, наявність дисбіозу і доказаним фактором ризику є чоловіча стать, особливо до підліткового віку. Після підліткового віку, після пубертату, там у дівчаток вони теж зростає дуже кількість хворих серед дівчаток. Заключення моє. Зростання поширеності ожиріння у дітей і підлітків тісно пов'язане з розвитком супутних захворювань, які раніше вважалися хворобами дорослих. І це метаболічно асоційована жирова дістрофія печінки. Наслідки для здоров'я, пов'язані з хронічними захворюваннями печінки у дитячому віці, можуть бути дуже серйозними у довгостроковій перспективі, якщо ця дитина з цим ожирінням переходить до дорослого віку. І нездорова харчова поведінка та малорухливий спосіб життя є важливими епігенетичними факторами розвитку МАФЛД. Тому збалансоване харчування, регулярна фізична активність – це не тільки профілактика і лікування ожиріння, це профілактика МАФЛД у дітей. Дякую. Чи є питання?
Це коли ми розмовляємо про диференціальні діагностики, він становиться діагнозом виключення. Тобто виключення по першу чергу інфекційних причин, пораження печінки, виключення аутоімунного гепатиту хронічного, виключення других метаболічних захворювань залишає нам це діагноз виключення. Біопсія, да. Точне заключення, да, в будь-якому разі буде невірно і спекулятивно. Ще є такі дані, що алкогольна жирова хвороба склалась аж на три різних. Стане? І МАФЛ є один із них. МАФЛ – це один із них, так. Додаткове труднощі. Цікаво теж таке, часто говоримо, от ожиріння та надлишкова маса супроводжується якісь там супутніми захворюваннями. Цікаво, де та грань? От зараз у нас виконується дисертаційна робота, і критерієм включення до нашої досліджуваної когорти є наявність не тільки ожиріння, але й надлишкової маси тіла. І ми, в принципі, будемо вивчати розповсюдженість не тільки у дітей з ожирінням, але й у дітей з надлишковою масою тіла. Тобто це дві групи порівняння. Це стосується і інших супутніх хвороб, де грань між масою грає таку ж, як і ожиріння, і чи є така грань. Да. Я не зустрічав часового визначення, що теж мається на увазі. З боку надлишкової маси є дуже багато питання і дітей, і дорослих, з одного боку, а з другого боку. Це умовний кордон між надмірною вагою і надлишковою вагою і ожирінням таким. І кордони звиваються, якщо порівняти американську академію дієтикс, ожиріння і критерії діагностики. Європейські, і звичайно, що українські, тобто різні. Спасибі, дуже цікава доповідь і той напрям, і заслуговує на увагу. Ми з вами виконуємо ще одну важливу таку прохання президії, що треба зробити на невеличку перерву для того, щоб підключити наступних переглядачів. Так, я зрозумів? Так, треба перезавантажити просто. Воно вже перезавантажується? Зараз, я не... Добре, перезавантажуйте.